Роботи цього майстра можуть бути надзвичайно великих розмірів, адже він сам розробив станок. Отож, зустрічайте. Олександр Карандаш, майстер з випалювання по дереву і майстер, який розкаже і покаже оці роботи, які є сьогодні в нашій студії, художні. Олександр вміє робити усе, що потрібно з дерева. Майже. І отож, ми сьогодні вже побачимо готові варіанти. Так? Да, як ви це робите, розкажете по ходу нашої програми і справді розкажете, чому саме ви вирішили зробити такий величезний станок. Олександре, добрий день. Добрий день. З самого дитинства я полюбляв щось виробляти з дерева. Ну, в дитинстві це були якісь годівнички для птахів, але вже коли я виріс, таке хобі, воно переросло в більш масштабні. От, і я вирішив зробити станок, але не простий, але ну, найбільший. От, і ми робили його з товаришами десь приблизно років 5. 5 років робили станок? Так. Да. Чого собі? Що ж то за станок такий? Його розміри 2,5 метра на 1,25 м. Це найбільший станок на території України, лазерний. Є у мене іще один станок, він ніхромовий, тобто випалює ніхромовою ниткою. Його розміри 1,5 метра на 1,5. Угу. Ну це ж вам самому довелося розробити креслення, так, як це буде все відбуватися, які пристрої повинні там бути, як воно там все рухається, так, як задавати малюнок в цей програми. Станок, програма, так? Ну тобто все це треба було продумати, аби виконати вже його повністю. Да. І тоді, коли вже все було готово, ви змогли працювати на ньому, так? А маленький теж він на ньому робляться? Так, роботи. Звичайно. Да. Угу. На ньому робляться будь-якого розміру, але в розмірах 2,5 на метр 25. Тобто більше ніхто не може. Ну, такий запах дерева у нас зараз в студії. Я вам скажу, що це дерево взагалі це такий природний матеріал, який ну, просто створює настрій якийсь особливий. І те, що робиться з дерева, і те, що потім воно ніколи не порівняється з пластиком чи з якимись там іншими неприродніми матеріалами, так. Тому що ну, саме дерево вже додає якоїсь ексклюзивності, воно благородне, воно гарне дуже, і треба з деревом працювати. Так, так. Мало у нас зараз майстрів, які займаються ось чи випалюванням, чи просто чимось із дерева. Взагалі сам матеріал важко знайти, основу. Зазвичай так. Коли я приходжу вибирати фанеру, хлопці кажуть, знову Олександр, ми пішли. Довго дуже ми довго вибираємо фанеру, це може бути 3 листа, але ми вибираємо там, не знаю, півчаса. Тобто ми перебираємо, вибрав, добре, гаразд, ура. Тобто хлопці зразу. Вона повинна бути міцною, які до неї вимоги? Ми зазвичай випалюємо на фанері першого сорту. От після того, як ми її купуємо, ми її ще оброблюємо 2 розчинами. Після кожної обробки ми сушимо, потім шліфуємо, потім ще раз оброблюємо, потім сушимо. От зараз, ви бачите 2 картини, тут різна обробка. На іншій ми повністю стерли структуру дерева. От її майже не видно на другій картині, видно структуру дерева. Тобто... Такі приємні роботи, вони виконані в сепії, така, знаєте, легка коричневатість така от є, так, чорно-білий формат, дуже гарно, благородно виглядає, і така ж сама рама, вона не повинна перебивати смак дерева, от він повинен відчуватися. Рама теж підкреслює, так, дуже ну, класний, позитивний портрет сам по собі, і, звичайно, що дерево лише підкреслює ось ті добрі, такі милі почуття, які тут ми бачимо, так? Да. Ну, тут же такий, вже чоловік такий серйозний. Мій товариш, колега. Ваш товариш і колега, так, ну, ми трошки так сюди повернемо, щоб ви бачили, щоб не було у нас ніяких плям, щоб наші глядачі могли вже все це побачити ближче. Ну, видно, що справді робота така тонка, і є напівтони, і тони, і все це лазер пропрацьовує, да, так? Да. З лазером теж складно працювати. Теж треба, складно, щоб, да, щоб тому все що... було. От, розкажу трішки про цю історію цієї картини. Ми вирішили подарувати, от, і буквально 25
5-го ми числа подарували, і дзвоню, телефоную, віддай, будь ласка, картину, навіщо? Мені потрібно. І Вадим привіз мені картину в 11 часов вечора. Вчора це да, привезли да. Спеціально на ефір. Ну, дякуємо вам, Олександре. Просто Вадимові було... привіт також, да. Тому що дякуємо, що показали цю роботу. Справді, коли є така тонка робота, вона вимагає, мабуть, допрацювання потім, так? Так. Чи ні? А як ви допрацьовуєте її вже після того, як вона побувала на станку? Після того, як ми обробили, да, випалили на ній, зазвичай деревина після обробки біла, як бумага, біла зовсім. Після того, як ми випалюємо, покриваємо лаком і проявляється справжній колір дерева. От, тому зазвичай виготовлення, наприклад, такої картини займає приблизно днів 10. Угу. Ого, тобто 10 обробка, днів треба обробка. Її зробити, нічого собі. Да. А скажіть, чи справді важливо, яке буде дерево в основі? Треба обирати фанеру з різних дерев, вона ж може бути пресованою? Ну, чи зазвичай у нас в Україну завозять тільки березу першого сорту, це найкраще, що можна придбати, от, і ми користуємося тільки такою фанерою. А отакі от менші роботи, чи такі от, як ми бачимо зараз, ось така, наприклад, мрія здійснюється, нічого собі, класна штучка. Да. Зробив під старовину трошки. Під старовину, справді, подивіться, яка класна штука. Це ж можна так, я не знаю, що сюди кидати, хто що захоче, той буде кидати, звичайно, купюри побільше можна. І така величезна. Це така копілочка на кожний день. На кожен день копілочка. Да. Нічого собі. Це можна так собі багато чого зібрати. Да. А от ці циферки, це що на це? На кожний день, скільки в тебе є коштів, ти кладеш там 5 гривнів, зачеркуєш циферку 5. Ага. На наступний день тебе є 300 гривнів, ти положив 300 гривнів, закреслив циферку 300. От все. Ну тут нема таких. Тут 171, 172. Вони від 1 до 365. 365, ага, я зрозуміла. На рік вже. Ну так. Тобто треба обов'язково кожного дня, а потім відкриваєш і ось мрії здійснилися. Да. Класна штука, я вам скажу. Тільки вона ж не відкривається. Відкривається. Відкривається? Так. Збоку? Да. А, отак. А, ось воно що. Ну, краще, щоб не відкривалося, бо треба ж зібрати. Потрібна витримка. Треба зібрати все. Так пахне деревом, класна штука. Такі скриньки, взагалі, мені здається, що вони повинні бути у вашому домі. Тим більше, коли так все нестабільно. Треба, щоб були. Так, є така скринька, класна, справді. І під колір, і під дерево, і за ідеєю. От що мені дуже подобається, що справді дерев'яні такі от штуки, вони можуть не лише вам знадобитися. Ви ще можете передати вашим дітям, онукам, так? Дерево довго тримається. Ну, а тут ми бачимо ще теж цікавий такий варіант. Так, це наше весілля. Все воно, бачите, все закрите. Все треба вам відкривати. Допомогти? Ага, я спробую, я ж можу і сама. Ага. Тут сюди можна класти найдорожче, що у вас є. Що у вас є, да. Ну, наприклад, подія прикраси, якась ваша, будь-що. Так? От, наприклад, весілля, чи, наприклад, там, не знаю, заручини, так? Ви сюди поклали... фотокартки і картки. Можна флешку. Може і флешку, а може щось іще там буде цінне. Коробочка якась, там з прикрасою, може ще щось, так? Я навіть вам приніс подарунок. Нічого собі. Так. Угу. А, це Instagram. Візитка на ручку. Нічого собі, клас! QR-код працює. Супер! Сам нічого проверю. Собі, оце несподівано, справді. І ще й тут є який значок. Да. Ви знали? Ви знали. Ну, бачите, Олександр знає все. Дуже вам дякую, це справді приємно і так несподівано. Це все є, клас, супер. Отакі теж можуть бути брелочки, я думаю, що теж можна їх довго все десь носити, тримати, так? І справді це незвично, дуже цікаво. Я так думаю, що кожен майстер, він якусь повинен зробити все, якусь родзинку, своє щось особливе. А у вас дуже багато фантазії і такі от цікаві підходи до кожної людини. Так. Як ви це знаходите в собі? Мені цікаво спілкуватися з людьми. От, і так случилось, що люди більше звертаються до мене з випаленням картин.
Тобто я з багатьма з ким спілкуюся, і люди кажуть: «Саша, в тебе чудові картини, а от можна в тебе замовити?» Я кажу: «Звичайно». От справа в тому, що сама розробка станка тривала приблизно 3 роки. От, і добитися такої деталізації на картині не так уж і можна швидко зробити, тому що це дерево, на кожне тут лазера своя особливість. Він б'є точку певної товщини, тобто і потрібний час для того, щоб деревина могла прогоріти на як сказати, ну, на якийсь товщину, на об'єм, так? Так, а вона ж може перепалити, вона ж може і згоріти. Так. Чи бували у вас такі випадки, коли там все погоріло? Ні, ми тестуємо перед випалюванням на картині, тому що дуже трудоємкий процес сама підготовка дерева для випалювання. Тому ми робимо маленький ескізик, випалюємо його, провіряємо, так, все правильно, випалюється правильно, деревина прогорає рівно, от тоді вже починаємо випалювати повністю картину. А вручну ви потім можете додати чогось? Якщо, наприклад, вам хочеться глибини, от, наприклад, на дальньому плані вам хотілося б щось там позначити, а на станку так не вийшло. Все це оброблюється в програмі до того, як випалювати, тому що на картині 2-3 рази випалити неможливо. Вона тільки один раз випалюється. Ну, в цьому і цінність. Пропитується, да, роботи, що це один раз тільки робиться. Ну, і чим же потім ви покриваєте? От, дивіться, тут зовсім інший вже стандарт. Це я зняв станка. Це ще недороблена картина. Ще, ага. Це ось те, що я вам казав, що деревина повністю біла. Це вона без лака. Це... Так, поки що ми бачимо лише малюнок, а вже після того, як вона буде оброблена, так, да, і ще декілька буде... разів, вона буде виглядати ось такою. І ще буде лак, він буде давати блиск, да, такий. Да. І тут ми бачимо, що це просто картинка зараз. Поки що вона не така жива, якою ми бачимо тут, так? А тут вона вже буде трошки веселіше через деякий час, так? А ось ці полоси, наприклад, от це так і залишається? Це так і залишиться, але після обробки лаком вони трішки... зм'якшаться, да, мабуть, їх не буде так видно. Це теж людина, я з нею співпрацюю, оброблює фотографії в такому стилі. Тобто не тільки ми випалюємо з відтінками, а от в монохромі. Можна і в монохром зробити. Ну так, справді, зараз можна зробити все, що завгодно, насправді, мабуть. Але якби ви не зробили той станок, то менше було б можливостей. Звичайно, я думаю, так. Звичайно. А ми ж зараз іще подивимося, ще ж не все. У нас є ось тут така цікава дощечка. Ось тут теж вона з дерева, ну вже видно, що така теж, креативна, да. дерев'яна. Під дерево зі старих. Так, можна ж, дивіться, під старину зробити, можна трошки зістарити його, і буде такий стиль. Да, стиль бранширування, це, тобто це стиль такий, ну, модний в нашій Він завжди модний, мені здається, він ніколи з моди не вийде. Стиль лофт, дещо так. Ну і тут можна тут зробити будь-який надпис, який вам захочеться, і ви будете вже мати в себе от, те, що відображатиме вас, вашу роботу. Там, да, вашу особистість. Так, і вашу особистість, звичайно. Ну і тут, що захочете, те можете те і написати. І, до речі, не дуже так і важке, але мені здається, що воно якраз та вага, це, яка повинна бути. Так. Воно в руці тримається дуже так зручно, ну, охайно і обережно все це можна носити з собою. Ага, а ось тут ми бачимо ще біля вас, пане Олександр, покажіть мені, будь ласка. Це ж покажемо ж глядачам, що то у нас таке. Ага, це теж така от цікава штучка, так, цікава така скринька, в яку можна класти те, що вам хочеться вже залишити на пам'ять для себе. Да. Так, це може бути і взагалі народження вашої дитини, наприклад, так, щось таке от дерев'яне. Про пам'ятні дати. Щось. Про пам'ятні дати, так. І це ж буде лише ваше, то, звісно... Да, ми робимо імені під клієнта. І, звісно, що буде класно, так. І це буде здорово дивитися, виглядати, тут можна зробити будь-який малюночок. А скажіть, от, чи може людина сама, наприклад, щось там вам намалювати, а ви потім додасте так, те, звичайно, що професійно ми втілюємо вважаєте. Ідеї, оброблюємо все це в програмі і
узлагоджуємо з клієнтом, так, він каже, добре, добре, все. Так, може бути. А ось такі от, бачимо, брелочки, вони можуть бути різні, так? Так. Все, що захочеться, туди теж можна внести, і справді це буде класно. Так, це іменні брелочки під кожного клієнта, тобто це... Так, Олександре, а от художня робота, от вона ж справді, оці от такі фотографії, вони... вже з того, що ви зробили. А чи можете ви написати картину, наприклад? Ну, наприклад, ви вийшли там на вулицю, вам захотілося більшого, вам захотілося не просто задати щось вже готове, а вам, чи не хочеться вам намалювати і перевести потім в дерево? В дитинстві я малював, в мене досить гарно виходило, але все-таки я з малюванням забросив це діло, перейшов от на випалювання. Мені подобається, все-таки от переросло малювання от в тілі і в картинах. Бачите, як добре, коли людина талановита, вона може використовувати свої здібності в будь-якій справі. Да. Хотіли колись малювати, подивилися на інший бік того, що ви можете зробити. І, будь ласка, ось такі от роботи у вас є. Ви особливий, бо, мабуть, ніхто не займається таким, бо це ж треба ще було і зробити такий станок, і взагалі так багато чого треба було попрацювати для того, щоб можна було зробити вже такий результат. Комплектуючих майже немає, і їх не завозять. Мало того, що комплектуючих потрібно підібрати розмір моторів для того, щоб це все функціонувало. Тому що не все так просто, станок великий, є свої фізичні відхилення, тобто неможливо поставити щось важке. Все повинно бути дуже легеньке, тому що 2,5 метра, 20 грам, для нього це дуже велика нагрузка. А ви вже на досвіді знаєте, вже яке дерево, які роботи, що можна зробити. Ну, тобто це вже бачимо, що така от праця вже творча у вас виходить. І ми вас вітаємо з цим. Такий успіх вже є у вашому житті. Тож Олександр Карандаш, не дарма маєте таке прізвище. Працюєте з деревом, працюєте дуже гарно. Хочеться вам побажати успіху. Ну і справді хочеться, щоб кожен з нас також насолодився тією енергією, яка є зараз в нашій студії. Хочеться побажати вам гарного настрою, ну і, звичайно, щоб цей настрій не завершувався, щоб він був у вас постійно. Тримайте його, а ми зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.